Казку «Івасик та Лесик» з дитинства пам'ятає кожен. Діти в уяві малюють добрих і злих головних героїв, хвилюються і радіють за них. Завдяки акторам Тернопільського лялькового театру всі ці персонажі оживуть. Режисер-постановник вистави актор Олег Боков розповідає, над постановкою працював довго і ретельно, бо глядачі особливі. Я все життя з дітьми працюю, я знаю, що вони особливі, хоча фактично в них нічого особливого і нема, вони просто не брешуть, от і все. Аби заслужити схвалення малечі, попрацювати довелось не лише режисеру. Добрі ляльки, талановиті актори, вдало підібрані декорації, освітлення, музика – усе це клопітка і тривала робота. Вистава вийшла сімейною. Для мене було важливим, щоб діти дивилися цю виставу разом із батьками. І щоб їм важливо було про що поговорити після вистави. Аби вони змогли обсудити якісь проблеми, які, можливо, і в їхніх стосунках, в їхніх сім'ях теж трапляються. Сюжет вистави «Івасик і змія» класичний, проте все ж відрізняється від всім відомої казки. Постановка негаласлива, з ніжною інтонацією і обов'язково іронією. Відчути це театр запрошує 20 жовтня о 12 та 14.30. Вартість квитків не змінилась, прем'єрний показ – 15 гривень, інші дні – 12.